Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях оперна співачка, заслужений артист України Ірина Семененко. Тож, в принципі, якщо подивитись на нашу державу, у нас постійно відбуваються якісь реформи, особливо в сфері, наприклад, теж, я так розумію, культури теж вони відбуваються. І от яким чином, от, якщо брати оперні театри, сферу мистецтва, які там реформи відбуваються і які вони, в принципі, ці реформи негативні, позитивні, що змінюється? Що змінюється на краще, а що погіршується? От з вашої точки зору. Це така цікава і болюча для мене тема. Реформи, в принципі, болюча тема для всіх українців, так, тому так. Що чомусь зароблять реформи, а чомусь гірше, гірше і гірше. Так, але мені здається, що коли починають робити реформи, перш за все повинні спілкуватися з людьми, які безпосередньо працюють в той сфері, в якій вони роблять реформи. Якщо я працюю в сфері викладання, да, я зараз викладаю в музичній академії України, в своїй улюбленій, прекрасній академії, де я навчалася. І ми звикли до якоїсь системи навчання, дуже прекрасна була система в той час, коли я навчалася. До радянська. Да. Вибачте, будь ласка, можна стакан води. Карантин. Карантин, так. Не можна. І ми знали цю систему, ми на ній будували своє навчання, наші викладачі були, давали навчання. І створився такий період свого часу, коли почали вводити нову систему, яка називається Болонська система. Так? І по ній почали навчатися в навчальних закладах. І ми не були зовсім згідні з цією системою, тому що навчання, наприклад, співу, воно вимагає індивідуального заняття. Ми безпосередньо займаємося студентом або з учнем, отак, як з вами зараз розмовляю. Це індивідуальне заняття, це, наприклад, уроки, де 45 хвилин. Ми 45 хвилин спілкуємося з учнем, і розповідаємо спочатку йому про систему звукоутворення, звуковедення, дихання. Це все йде і на тактильних, на таких відчуттях. Ми показуємо, ми доторкаємося до учня, показуємо, як це все утворюється, як це дихається, як це все виноситься. І дуже кропітка така робота. А нова система, яка тут, оця Болонська, вона вимагає заняття загально, що всі мають разом вчитися. Але в нашій сфері це дуже неможливо. Неможливо, коли є класифікація голосів, там баси, баритони, да, сопрано, тенори, ми не можемо всіх однаково вчити, бо в кожної людини є своя природа. Ми знаємо, що голос він унікальний. І неповторний. Тобто радянська система була більш індивідуальною. Вона була розумію? Більш, мені здається, правильна. До кожної людини, до кожного учня підходили співака, до музиканта, це і піаністи, і скрипалі. Індивідуально. Кожний має свій талант,
кожен має свою фізику, свою органіку і кожного свій, свою окрасу має. Як кожен інструмент має свою окраску. Да? Uh-huh. І так же, як у людини відпечатки, да? У кожного неповторні, так і голос. Він має свою фізику, свій розмір зв'язок, свою структуру, да, свої легені. І тому ми маємо займатися, щоб не нашкодити, з кожною людиною індивідуально. Кожній людині підбирати учню індивідуальну програму. Ми не можемо всім однаково. Є певна база, на якій ґрунтується навчання, але все рівно це іде сугубо індивідуальний підхід. Угу. Ну, а якщо подивитись на систему в плані реформ щодо оперних театрів, тобто я ж так розумію, що якщо там навчитись цьому напрямку, то треба десь і виступати, якщо ми розуміємо, у нас звичайно. Оперні театри, вони всі ж на державному фінансуванні. Так. Я так розумію, що культура і фінансування з держави – це таке дуже важке питання, і тому що так. Дійсно хочеться зрозуміти, а скільки в нас театрів залишилось в Україні, будуються якісь, може, нові театри, яка от тут комерційна складова, тобто яким чином зараз, от у нас, в принципі, зараз така модна тенденція все продати, все здати в концесію, все дати у учасні руки, щоб вони начебто навели лад. Ну, тобто, я так розумію, підприємства в 90-х повіддавали, лад чомусь не навели, їх просто повирізали та вивезли на металобрухт. Тобто, зараз така вже тенденція добралася і до залізниці, і, я так розумію, що і до театрів теж. Мені так здається. Ви мене, може, поправите, тому що ви знаєте там реальну ситуацію, яка відбувається. Тому от, а що наразі щодо наших театрів? Вони будуть, і чи вони будуть просто комерційні якісь, і там будуть виступати тільки ті, які подобаються власникам цих театрів? Знаєте, мене це дуже цікавить, тому що я і турбуюсь про студентів, які займаються у вузах. У нас надзвичайно талановита країна співочі, і це весь світ про це говорить. І ми все робимо в порівнянні. Багато років я гастролювала по всьому світу, в різних театрах. Є ж така навіть приказка. Все познається в сравненні. Да, і ми дивимося, як це в усіх світах створюється. Культура надзвичайно має мати підтримку велику від держави. Мають бути дотації. В усіх країнах, в яких дуже високий рівень, скажімо, культури і в сфері оперних театрів. А от з вашої точки зору, так. В яких країнах дуже високий рівень культури? Так що я просто розумію, що розвиток ви маєте, розвиток. Якщо я розумію, десь Сполучені Штати, розвиток культури і бачити голівудські фільми, ну я б не сказав, що там високий розвиток культури, скоріше навпаки. А наприклад, якщо там Австрія чи там, можливо, Німеччина. Ну там я так розумію, що хоч якось, чи Китай. Ну, всюди є момент, скажімо, такий комерційний. Всі зацікавлені заробити гроші. Але якщо ви говорите про Америку, то і подивитись, яка там кількість оперних театрів, концертних залів, яка кількість оперних вистав з потрясаючими співаками, які з усього світу збираються. І також там створюються школи молодих співаків при театрах, коли молоді студенти, наші студенти, дуже багато студентів, які на різних конкурсах міжнародних виступають, отримують премії. Весь світ цінує наші, якщо сказати так, матеріали потрясаючі. І вони отримують тут дуже гарне базове навчання. Їх забирають за кордон і використовують там в своїх інтересах. Це геніально, коли вони в нас отримують за державний кошт освіту і їдуть за кордон. І за кордон. І там вони співають. Чомусь вони не потрібні. І прославляють. Ну, так, вони говорять, це українські співаки, але вони співають за кордоном. Вони отримують там прекрасні гонорари і вкладають кошти в ту державу, в якій вони працюють. І моя одна студентка, Марина Зубко, вона зараз працює в Німеччині. Уже 4 роки. І я до неї приїжджала на прем'єру вистави «Люче де Лемермур». Деніс Тетяна співала «Лючію».
І який там став? Я в цьому театрі співала майже 25 років тому. Так цікаво, я в цьому місці була. Зали переповнені, просто переповнені. І ця постановка була в класичному стилі. Знаєте, Німеччина дуже вона скажімо, любить країна, такі нетрадиційні, такі сучасні постановки. Може, іноді зовсім, скажімо, для мене такі відверті постановки. Вони можуть бути зовсім роздягнені всі при класичній виставі, коли є для мене не співпадіння, є класична музика 18-19 століття. Це така костюмована. Да? Ми знаємо, як в цьому віці одягалися люди, яка в них стилістика руху була. І тут з'являються зовсім оголені люди. І не співпадіння музичного матеріалу і того відеоряду, який ми бачимо. Мене це трошки коробить. Мені хочеться, щоб було співпадіння. Хай це буде сучасна постановка, але щоб було співпадіння музичне, душевне, щоб мої очі бачили і чули красива музика, красива постановка. І от я поїхала. Там, я так розумію, не зрозуміло що. Так, буває тоді зовсім незрозуміло. Йде прекрасна вистава Верді «Аїда» про період, коли жреці були, да? І тут всі люди їздять в сучасних костюмах військових, на інвалідних колясках, напівоголені. Якось ти починаєш розуміти, до чого воно, є красива музика кантиленна, лірична, а тут вони деруться, кусаються, галяються. Якісь має бути рамки такі культурні. Щоб... Тобто я так розумію, що погано, що добре, у них же стерли. І так, але зараз, от я була на виставі, це була класична постановка. В красивих костюмах. Да, вони більш такі стилізовані, але були красиві вбрання, красиво вибудована сценографія, режисура. І 15 прем'єр було. 15 прем'єр, повний зал переповнений. І ми розмовляли, підходили, коли після вистави до Марини люди, які його дякували, і говорили, ви знаєте, ми були 15 вистав, тому що ми втомилися від сучасних постановок. Ми хочемо чути красиву музику і красиву класичну постановку. Зрозуміло, якщо з Європою, там, в принципі, це одне питання, а що в нас з нашими театрами? От скільки було театрів до кінця Радянського Союзу, стільки їх і залишилось. І нічого нового не створюється, не будується. Не будуються концертні зали. Можна побудувати не театр, я розумію, що тут же в тому, а можна побудувати концертні зали, такі площадки, де в цьому центр, в якому будуть приходити і маленькі діти, і професіональні люди, і люди, які просто люблять мистецтво, які можуть прийти, послухати музику, випити кави, поспілкуватися і піти собі далі по своїм справам. У нас нема центрів, які б збирали людей. І у нас нема, хочеться таку систему побудувати, щоб, як раніше, дітей з садочка починали слухати красиву музику. Різну. Не можна концентруватися, як зараз, от тільки така музика є. А музика ж багатогранна, вона різних стилів, вона є і репова, да, і рокова, і попса, як кажуть, і класична. Треба все показувати, слухати і розповідати про все, і виховувати в красивій музиці, щоб людина... Зрозуміло. А зараз наразі звучить така інформація, що театри будуть продавати чи здавати в концесію? Розмов багато йде. Я, звичайно, не сприймаю і серед своїх колег, які працюють в нашій національній опері, в якій я прослужила 24 роки. Це мій дім, це моя любов на все життя. І дійсно там теж створюють якісь такі процеси, йдуть скорочення, так? Недофінансування. Театр не може зараз робити постановки багато і часто, тому що нема фінансування. Це дуже
дороге задоволення створити виставу. Ну, тобто, я, якщо правильно розумію, просто держава робить цілеспрямовано з артистів жебраків. Так, виходить, що так. Нема зацікавленості у держави підтримувати і розвивати, але ж це саме головне. Це не мною придумано, не вами. Це якби такі всесвітні закони. Має бути культурна людина, культурна має, культура всесвітня має бути. Ага. Але якщо нею не займатися, ви знаєте, відомий такий всесвітньо відомий фізик, математик, філософ Капіца. Ага. Був такий. Так, так. І він говорив, що як культуру треба нав'язувати. Інакше ми пропадемо. А якщо подивитись на ситуацію з таким чином, ми ж розуміємо, що ну, дуже погано в роки незалежності фінансувалася культура. І очевидно, що там залишилися тільки старі кадри. У більшості своїй, абсолютно, я так розумію. І нових кадрів, молодих людей туди просто не йде, чи вони просто сприймають виступи на наших там оперних театрах, інших закладах, як такий трамплін, щоб просто звідси поїхати. Правда, чи я помиляюсь? Ні, ви не помиляєтесь. Є ще такий момент. Студенти, учні, вони розуміють, що по-перше, вони бачать, яка ситуація в країні. Вони бачать, що скорочується, співаків звільняють, тому що йде така, позиція, давайте скорочуйте, бо фінансування не вистачає. Да? Вони так, не бачать перспективи. Якщо на 4 тисячі гривень там да, цей артист живе, ну, да, це ж неможливо. Нема роботи. Творча людина має весь час творити. Мають бути вистави, репетиції, концерти. І людина бачить, що коли вона їде за кордон, по-перше, її запрошують. Там дуже багато театрів. Якщо брати одну Німеччину, там в кожному невеличкому місті є театр, ну, є а концертний зал. Якщо подивитися, як було у нас раніше, у нас в кожному селі був Дім культури. Да, і у нас, в принципі, була інфраструктура для того, щоб люди мистецтва мали змогу виступати, доносити культуру до навіть віддалених сел. А яка у нас була самодіяльність? А зараз, я так розумію, потрясаюча. Так, потрясаюча самодіяльність. Зараз будинки культури всі закриті. Деякі відкриваються, вже слава Богу. Ну, магазини, так. Але є люди завдяки, наприклад, керівникам в селах, які вони є такі, їх дуже мало, але вони хочуть створити такі осередки в невеличких населених пунктах. Це завдяки просто якійсь самовіддачі самих людей. Вони збираються, створюють колективи, вони намагаються десь, громади намагаються, якісь копійки, але це дуже все дуже на, рідко, на власному бажанні. А є зовсім не до того, нема до чого цим займатися, але ж люди всі хочуть... Навіть коли просто збираються на відпочинку, вони хочуть або поспівати, або послухати якусь красиву музику, а просто посидіти і подивитися, як люди створюють красиві речі. От ви, Дмитро, скажіть, будь ласка, ви співати любите? Є? Так. Не дуже. Не дуже? Мене не добре виходить. Ні, ну це ж зовсім інші речі, да? Я розумію, що тут треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Треба вчитись, але буває такий момент, я хочу співати, так? Або я хочу зрозуміти, що таке спів. Бо здається, що це так просто, ну, людина співає. Так? У нас є люди, від природи мають унікальні голоси. Є люди, які на перший погляд не мають такої яскравої природи, але вони мають бажання надзвичайне працювати. І дуже багато є таких прикладів, що коли людина має прекрасний матеріал, але вона думає, що на цьому голосі вона собі буде співати, нічого не треба, не самоаналіз, не працювати, не розуміти, і я буду так співати. І вона стоїть на місці. А є студент, який з середніми даними, але з великим бажанням, він читає, цікавиться, він слухає, він на уроках сприймає, і він піднімається на багато щаблів вище. А коли ми викладачі в процесі навчання,
ми ж отримуємо результат зразу. Да? От ми навчаємося, бо чому у нас індивідуальне заняття? Є групові заняття, дали завдання, розповіли, і студенти де собі вчиться. Да? Тоді приходить, здає екзамен. А у нас кожен день іде праця, кропітка, кожна ноточка вибудовується в позиції. Розумію. І ми отримуємо результат. А от, от ви зараз сказали, що у нас, по суті, така, знаєте, школа підготовки кадрів для закордону. У нас так, фактично виходить, така так, ситуація. Потребність за кордоном нашого. А от скажіть, от ви, як ви вважаєте, чому в нас країна з державних коштів фінансує саме освіту, а не фінансує продовження, щоб ці люди, які отримали освіту, мали змогу самореалізуватись в Україні? В чому сенс, з вашої точки зору, такої підготовки? Навіщо це все тоді давати такі знання? Ну, я не розумію. Так що, якщо там є там школярі, студенти, якщо вони йдуть по цьому шляху, навіщо це все, якщо фактично в них одна дорога за кордон чи до жебраків? Я скажу навіщо. Не можна, по-перше, не можна зупинятися. Розумієте, якщо так відчайдушно говорити, все, ми не потрібні, ми не будемо цим займатися. Є такі речі. Я не про це кажу. Я просто хочу зрозуміти, в чому сенс? В чому сенс саме підготовки просто для закордону людей? Ну, ми готуємо не за кордоном. Ми вчимо дітей володіти своєю професією. А так? Далі, я так розумію, все ж таки, якщо так, професійно просто виступати, на даний період в нашій державі, так би мовити, ми не дуже потрібні. Ну, тобто років 30 – це цей період. Але так? Ми маємо бути готові і підготувати базис, основу, що якщо на нарешті наша держава почне вибудовуватися. А ви в це вірите? Я – да. Я – да. Наші кадри не читаєте, так? Повернуться. Я читаю все, я цікавлюся. І мені хочеться, тому що мені хочеться, щоб наша була держава сама краща на світі. Ви знаєте, чим я зараз займаюся на карантині? Ну, як ви думаєте? Ну, теоретично, в онлайн переходити, як і усі, і усі решта. А ви знаєте, як це складно творчій людині, співаку сказати, займайтеся студентами онлайн. Ну, одна справа, коли ми дітям даємо завдання, прочитайте, нам розкажете. А інша справа – займатися співом індивідуально. У мене було дуже багато питань. І, я думаю, дуже багато моїх колег не можу розуміти, як це з вокалістом або там, з музикантом, з піаністом, з скрипалем там, займатися онлайн. У мене моя доня, вона айтішник. І вона мені так розробила такі курси онлайн. Бо ми зараз, заклади закриті, своїм дітям, студентам, ми маємо ж займатися, ми не можемо сидіти, ви маєте вчитися і отримувати знання. Бо закінчиться карантин, почнуться фестивалі, конкурси, багато у нас, слава Богу, у нас створюється в державі власними зусиллями і за допомогою держави, наскільки вона може, всеукраїнські конкурси, які дають підготовку до міжнародних. Зрозуміло. І ми займаємося онлайн зараз, я займаюся зі своїми студентами. Це дуже цікавий процес. Зрозуміло. А якщо от таке питання, а от як політика впливає на культуру? Ми ж розуміємо, що артисти, співаки, вони ж не в вакуумі живуть. У них є політичні погляди, у них є політичні переконання. Вони все ж таки, я так розумію, знаходяться під певним впливом різних політичних течій, які зараз у нас в Україні. От з вашої точки зору, як людина, яка просто бачить ситуацію зсередини, як політика впливає на творчі процеси? Ну, знаєте, якщо я не можу вам сказати так, що всі творчі люди, вони і займаються і там політикою, і якоюсь до якоїсь відносяться певної політичної, да, напрямку. У нас просто суспільство поділилось там, от, наприклад, при Порошенку, коли вибори ще були, на ті, хто його ненавидять,
і на тих людей, хто там готовий був виходити на площі та кричати якісь лозунги з цього приводу. Тобто дуже поляризовано суспільство у нас, і це не секрет. В культурі, у вашому середовищі теж така ситуація? Ні. Теж дуже сильна поляризація? Ні, у нас нема такого. У нас люди займаються більше творчістю. І вони в цій ситуації, вони шукають для себе можливість займатися своєю професією. Звичайно, ми живемо у своїй країні, у нас є погляди, ми хочемо, щоб наша країна розвивалась, але творча людина, у неї ж, їй треба творити, їй хочеться володіти своєю професією і донести свою професію до людей, і розказати. Ми любимо всі свої держави, ми хочемо, щоб у нас був в нашій країні мир. Я не можу сказати, що ми дуже заполітизовані. Тобто, я так розумію, всі намагаються політику за порогом залишити. Так. Все-таки хочеться займатися творчістю, своєю професією. Але якщо ми будемо в кожній своїй професії займатися відповідально своєю справою, у нас буде вибудовуватися. Все так воно має бути. Зрозуміло. А от ще таке питання. От як змінився слухач? От, наприклад, ваш. Ми ж розуміємо, що зараз 21 століття. Так. Тут всі переходять до інтернету. В інтернеті можна знайти кращих співаків світу. Так. Якщо поставити якісь дуже там потужні акустичні системи, можна навіть і наблизитися до, я так думаю, теоретично до рівня, якщо там знаходишся десь прямо у залі. І от і об'єктивно слухач теж змінюється. Слухач думає, а навіщо мені купувати квиток, кудись йти, витрачати час, коли я можу, в принципі, зайти на спеціалізований якийсь сайт там, чи телеканал, включити, хто мені подобається, і на в принципі, такому ж рівні, там, і звуку, і всього іншого, просто послухати, що мені хочеться. От як в плані того, як змінюється суспільство, от як ви це відчуваєте, тому що ви вже застали, ще коли телевізори були у всіх, а зараз телевізор поступово відходить на інший план, і на перший план приходить інтернет. Да, зараз сучасний світ дуже цікавий. І є можливість почути будь-яку виставу, послухати будь-яку музику, тільки ввімкнути апаратуру, да, і почути. Але слухач в цьому плані не змінився. Якщо ви навіть самі прийдете, послухаєте в інтернеті будь-яку виставу чи твір, який ви захочете, і прийдете в театр і послухаєте живу музику, живий контакт, ви відчуєте різницю. Тому ніколи людина не буде не хотіти йти в театр. Це такий храм, його ж так і називають, це ж називається храм мистецтва, тому що туди людина йде з певним таким піднесеним душевним відчуттям. Тобто емоції через телекамеру і аудіо не передають? Неможливо порівняти. Зовсім. Це як у мене, я люблю читати книжки. Не в планшеті читати книгу, а відкривати сторінки, їх перегорнути, відчути запах книги. Це одне відчуття. А друге відчуття, коли ти сидиш в планшеті, зовсім інша енергетика, зовсім інше відчуття. Це дуже цікавий момент. Я вас запрошую, коли запрошу на виставу або на концерт там, студентів чи моїх колег, і ви почуєте, ви самі зрозумієте цю різницю. Так само, як ви по телебаченню дивитесь виставу драматичну, да, там, і так само, як ви підете на виставу до театру, коли жива вистава, і безпосередньо саме в цей момент відбувається це слово чи цей спів, а не те, що ти в записі відчуваєш одне і те ж. Да? От записали, і воно якби механічно одне і те ж повторюється. А якщо ти слухаєш живу музику,
От саме сьогодні, саме в цей момент відбувся така емоція, така струночка зазвучала. В інша вистава буде зовсім по-іншому. При тих же співаках, при тому ж оркестрі, при тому ж диригенті буде зовсім інша вистава. Ну, тобто, я так розумію, на вашу аудиторію, ваші глядачі, слухачі не змінюються, вони як були, так і залишились. Да, тобто немає є, такого, люди, що люди да, перестають ходити, ні, перестають цікавитися культурою. Навпаки. Їм більше хочеться ходити, спілкуватися. Хочеться красиво одягнутися, прийти в театр, сісти. Тобто красиво, це навіть такий ритуал. Зручне крісло, поспілкуватися з людьми і почути, подивитись, сидить в ямі оркестр, як вони грають, як вони виглядають, як виходить співак чи співачка, аплодувати, кричати «Браво!» – це така ціла дія і глядацька теж, і театральна. А якщо подивитись на такий момент, що щодо допоміжного заробітку, ми ж розуміємо, що якщо артист буде жити на зарплату, яка в нього там так, в театрі буде, ну це буде чисте жебракування. Ми розуміємо, що десь повинна ще людина заробляти. Чи вона повинна йти на якусь стандартну роботу, якусь в іншій галузі. Чи, наприклад, можна у цій сфері якось заробляти? От з вашої точки зору, на чому ще заробляють артисти, оперні співаки? Тобто я ж просто розумію, що на корпоративи їх не приглашають. Ну, зараз з цим складно. Раніше з цим було краще. І, ну, по-перше, кожен для себе вибирає, як ви говорите, підробіток. Да? У нас, наприклад, коли я працювала в Національній опері, була вистава, да, театр, ми були на заробітній платі, у нас була своя зарплата, ми отримували. Крім того, були концерти, нас багато запрошували на різні фестивалі, ми якісь концертні організації запрошували. Паралельно, от я працювала в театрі, паралельно я пішла викладати в музичну академію студентів. Паралельно я в іншому закладі могла. Є колеги, які зовсім в іншій сфері працюють. Є гастролі ще, це як допоміжний, да, запрошують, якщо в інший театр. А є люди, у нас є колеги, які, наприклад, займаються тим, що працюють в таксі, та, от, вечорами. Там. Дійсно, у нас є оперні співаки-таксисти. Да, хтось малює, да, і якби в цьому себе ще якийсь талант у людини. Хтось заробляє тим, що шиє, да, йому подобається шити якісь речі. Ну, як всі люди... Ну, тобто сумна ситуація, в принципі, собі, якщо подивитись на сферу, да, в плані так, як культури. Роботи зараз, скажемо, заробити хочеться, і життя таке, що треба за все платити, ми, звичайно, собі шукаємо якийсь заробіток, де ми можемо найкраще заробити. Зрозуміло. А ще таке питання, от як ви вважаєте? Тобто, якщо подивитись на ситуацію у нас в Україні, ми ж розуміємо, що у нас є конфлікт на Донбасі. Хтось називає це громадянською війною, хтось називає іншими словами. Але ми розуміємо, що там абсолютна більшість громадян України із нашої сторони, з підконтрольної України території, теж більшість абсолютно громадян України. І зараз фактично ми маємо таку ситуацію. Як ви вважаєте, от якщо відкинути політичну складову цього, яким чином цей конфлікт поставити хоча б на паузу? Чи якимось чином вирішити? От з вашої точки зору, з умови того, що ви людина, яка не дуже в політиці там орієнтується, так, і якимось чином там не контролює, як там саме в Мінську там про що домовляються політики. Тому що ми розуміємо, що політики чомусь за 5 років не змогли домовитися, от 6-й рік теж не можуть. І об'єктивно, якщо ми бачимо чисто політичне вирішення цього питання, ну не факт, що вони його через 10 років ще вирішать. Так, так. Це дуже так. Знаєте, як я розмовляю, включаю іноді новини, і сама починаю говорити людям, де скільки можна, да, хватить, зробіть, що ви не думаєте. І говорю в телевізор, розмовляю. Тобто ви, як той наша Раша, так? То так, я з ним говорю, я вимовляю всі свої думки, та може і піборже багато буде. Але дуже хочеться миру. У мене багато і студентів з того краю, і колег, і родина у мене колись там жила. І мені так хочеться
Щоб взагалі в усьому світі був мир, що люди вміли знаходити спільну мову, а в нашій країні, мені здається, це так просто, щоб був мир, це мені так здається, да, як людині, просто сказати, ми не будемо нікого ображати і ні з ким воювати. Кожен займається, у кожного є свої кордони, і кожен займається своїм життям, своєю роботою. Чому ви до нас лізете? Що вам? Знаєте, я отак от розмовляю з ними. Ну, це ж вирішується таке питання на державному рівні, да? Скажімо, це люди, які керують державами і хочуть миру, то вони для цього створюють. Значить, якщо у нас ця ситуація не складається, якась сторона, ну, десь хтось не зацікавлений в тому, щоб у нас був мир. І створюють якісь такі всі історії, щоб у нас це довго-довго продовжувалося. Мені дуже хочеться, щоб вони нарешті і якісь сили, розумні люди, щоб слухали людей, не тільки себе, а розумних людей. Збирали, слухали, що зробити максимально. Для вас, хто от авторитет моральний, якого можна слухати і можна орієнтуватись на його думку? Я не можу зараз знайти для себе цієї відповіді. Теоретично хотілося б, але... Але не, я, да, у мене з цього приводу дуже сум великий на душі. Можливо, просто наші громадяни просто вже бояться комусь довіряти, тому що їх стільки раз обманювали політики різних там кольорів, то дійсно просто... Ми віримо, що буде краще. І все життя ми стикаємося з одним і тим же. І тобто... у нас тільки є ще надія, мені здається. У нас залишилась тільки надія, що воно якось станеться. А більш уже, я не знаю, ми все чекаємо. У нас якесь терпіння безкінечне. Ми чекаємо, чекаємо. І скільки ми будемо? Батьки наші, дідусі чекали. Ми чекаємо. І що діти наші будуть чекати? Може, вже досить чекати? Може, досить треба вже щось, наприклад, робити? Може... буде все ж таки такий момент, коли навіть ви вирішите все ж таки піти в політику і розібратись, що ж там не гаразд, і намагатися якимось чином змінити країну навіть з цього боку? Ну, ви знаєте, в політику я однозначно не піду. У мене для цього, мені здається... Бачите, яка цікава ситуація. Але, якщо мені скажуть... А якщо так всі нормальні люди скажуть, та я, політика – це грязне діло, я туди не піду. Хай там самі відбиті відброси суспільства туди йдуть. І вони туди йдуть. Так. Якщо мені людина, яка авторитетна, я розумію, для мене і для країни, яка вона... От скаже, треба зробити так, так і так для цього, але я буду розуміти, що якщо я так зроблю і станеться результат, то я це буду робити. Але я не бачу, скажімо, таких моментів, щоб мені сказала така людина, щоб ми всі почули. Тобто, як Висоцький казав, настоящих бунь не хвала, от і ні того Жакова. Так. Я так розумію, от така ситуація. Нема людини, яка гупне по столу і скаже, так, іди туди і роби те. Ми ж не бачимо, що воно рухається в кращу, да? Воно все якось отак коливається туди-сюди, туди-сюди. А в кращу сторону, наче всі в телебаченнях купа програм. Всі сидять, розмовляють. Минула влада, теперішня влада, позаминула влада. Вони збираються, вони всі говорять, всі рекомендують, особливо минулі влади. Вони весь час вчать, як треба робити теперішню. Але чомусь вони забувають, що вони створили для того, щоб вчити наступну владу, яка ще тільки починає і сама в тому ще нічого не розуміється. А ніхто не може знайти спільну мову, вибудувати один рух. Ну і наприкінець, у нас залишилось декілька хвилин. От з вашої точки зору, чи можливо швидко навчитись співати? Ну, наприклад, там за 3-4 години. Чи потрібно все ж таки тут проходити якесь певне більш серйозне навчання? Ой, неможливо. Співати, по-перше, треба багато вчитись років, а тоді ще все життя. Ми все життя вчимося, ми слухаємо, бо це називається, це ж звукоутворення. Ми утворюємо звук, Дмитро. Ви знаєте, як звук утворюється? Завдяки чому? Якому органу? Підсказка. Ну, є зв'язки голосові. От завдяки зв'язкам. Теоретично з них. Теоретично, двом маленьким зв'язкам. І треба навчитися цей звук виводити до людей. Це не так просто, дуже.
це такі цікаві речі. А якщо ваші, всі ваші мишці, вони звикли говорити глибоко, широко, а треба говорити близько, і щоб звук долітав. Це треба навчитися, це треба сюди, щоб людина з розумінням співала. Не просто стояла, знаєте, гарлапала, співала. Щоб це був красивий, осмислений такий спів. Угу. Зрозуміло. Так навіть на прикладі дуже яскраво це, в принципі, можна зрозуміти. Ну, я так розумію, якщо потрібно, то це вже музикальна школа, і таким чином там вже... Це садочок починається, діткам співають пісні з дітками. Ну, дітки, мама співає колискову. Та вони разом якісь співають пісеньки, тоді дитячий садок, тоді школа. Ми так вчилися, у нас в школі був хор, музична освіта, ми їздили по різним фестивалям шкільним. Це так цікаво, таке ж цікаве життя було насичене. І так хочеться, щоб ще краще було. Зрозуміло. А зараз у нас коротенька музикальна пауза. Я дякую вам за програму. У нас в програмі була заслужена артистка України Ірина Семененко. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!